Аварія на Таїрова, спроба самосуду та смерть ймовірного винуватця. Автомобіль вилетів з дороги на тротуар і зніс огорожу. 48-річний водій Тойота помер по дорозі до медичного закладу. Попередня причина смерті – зупинка серця. Пішохода, якого збило, некероване авто шпиталізували з переломом ноги, струсом мозку та забоями. ДТП сталося прямо перед супермаркетом поруч з невеликим дитячим майданчиком ввечері понеділка на вулиці Академіка Корольова. За попередньою інформацією, автомобіль Тойота зіткнувся з ДЕО. Потім японець опинився на тротуарі, повідомили в патрульній поліції. Очевидці намагалися влаштувати самосуд, не розібравшись в ситуації. Вже непритомному водію наносили удари по голові. А от в поліції заявили, що дізналися про це лише зі ЗМІ. Причиною смерті стала зупинка серця. Остаточну причину смерті буде встановлювати судова медична експертиза. Наразі поліцейськими розпочато два кримінальних провадження. За частиною 1 статті 286 та частиною 1 статті 115 з позначкою «Природня смерть» Кримінального кодексу України.